Давайте розпочнемо з самої сесії. Ми провели 23-те засідання, пленарне засідання Полтавської обласної ради. Це такий проміжний чинник передбюджетної сесії, яка буде у середині липня, коли буде ділитися перевиконання, якщо воно, звісно, буде. Ми вносили в основному зміни до програм Полтавської обласної ради, передбачали кошти на певні проекти, які вже будуть профінансовані чи дофінансовані, як я сказав, у липні місяці. Були зміни незначні до бюджету, в основному це державні субвенції там, на автобуси шкільні чи на ремонт доріг. Ні, забув слово. Укриття. В основному це були державні субвенції, які були направлені на шкільні автобуси чи на укриття. Держава дофінансовує громади, громадам потрібно теж співфінансувати цей проект для того, щоб ті ж самі заклади освіти відповідали вимогам воєнного стану, коли потрібні відповідні укриття, тоді можна відбуватися навчання онлайн. Також про ті питання, які ви зазначили, це передавання звернення громад Градиської та громад Зіньківської про передачу майнових комплексів Градиського водоканалу та Зіньківського водоканалу на баланс Полтавської області, а саме Полтава водоканалу. Я зазначаю, що наразі на даному етапі, коли йде війна, коли скрутна ситуація в громадах, саме укрупнення може врятувати заклади критичної інфраструктури і продовжити їх, так би мовити, життя, коли один потужний власник буде, це Полтава водоканал, який триматиме цю структуру, який буде брати дозволи у держави на спецводокористування, там, де є відповідний відділ, який буде займатися оформленням земельних ділянок. Тому що в громадах цього немає. Там ще первісний лад в структурі того ж, тих самих водоканалів. І це не тільки стосується Градицька чи Зінькова. Ми можемо взяти фактично будь-яку громаду і зробити висновок, зробити аналіз, в якому стані знаходиться той чи інший водоканал. Вони просто ризикують життями людей. Якщо вони не хочуть передавати до Полтавської обласної ради, нехай наводять порядок на власних виробництвах. Я бачу тут таку суміш політики і відсутності розуміння, але це, знаєте, як уже тривала практика, коли певні депутати з певного міста не йдуть на діалог, а голосують проти, тому що вони проти.